Мужики, расскажите, куда едем? На войну. Да? Куда? На войну едем, куда еще ехать? Мам, я тебе звонил, СНВ ехал. Защищать родину едем. Да. Нашу рідну. Можешь сказать, чему на позиции вночи заезжают? Днем у нас спалять сразу, туда будет все, что только можно. Ночью тут только без светла и фонарики не включаются. Там терикон, с того терикона все как на ладошце. И тільки раз побачать, в нашу сторону сразу полетить все, що тільки можна. Ще буває трошки погано, чого їхати, нові ямки бувають. Прильоті? Так. Да. Я, в принципі, цієї ночі проїхав нормально, а на следующу ночь їдеш, а там ямка така, що можна заїхати, поддон розбити, або колеса там відлетить і все. Вот такие салюты. Сдалека красиво. Что за такая? Фосфор. Глядная красиво, но падает на Летает тут все. И авиация летает, вертушки летают, мины. Круглосуточно, в любое время может быть. Абсолютно в любое время. Когда им захотелось, тогда они и начали выдёбываться. А как это выглядит, зазвичай, мы их не спробуем наступать? Ну, в первую очередь закидывают всем, чем попало. Закидывают минами, в первую очередь. Ну, а потом начинают штурмовать. Вот тоже норка, блин. Может сняться. Ваня, светло пригласить чуть-чуть. Грунтель, да. Не готель, а грунтель. Грунтель. Грунтель, да. По-народному грунтель. Тут же бывает зараз холодно взагалі. Буває. Тут спимо дубка до дубки, щоб не мерзнути. Тож свічки є тож для того. Тож люди попридумували ті окопні свічі. Обичні свічки берем ти. Ну, свічку запалюєш, ти тепло. Забереш? Ви тут? Так. Да. Так. Прикольно у нього видно, зараз нормально працює. Чого тут найбільше бракує, крім тепла? Ну, наверное, артилерії, танків, леопардів, наверное. Може вертольотів ще. F-16. Оце бракує, щоб так от здвинути це все туди, до Донецька. І пойти далі. Сложно об'єктивно оцінити. Ну, буває, коли і 10 секунд немає тишини. От, реально. І, в принципі, можна пройтись, ну, навіть той дорогою, якою ви к нам йшли, можна не дійти. Вот как мы видели человека со осколком в голове торчащим, и, ну, вообще ужасное зрелище. Это сегодняшнее стоит, да? Да. С ногами посеченными. Так, кровь, ну, что хорошо своевременно оказали помощь. Ну, как-то вот сработали, я считаю, максимально эффективно в меру наших возможностей. Это наши соседи, наши хлопцы. Прилетела мина в окоп. И двое хлопцев были в тяжком стані, поранені. Ну, мы с хлопцами пошли. З нашими хлопцями, з ДПСУ, пішли на допомогу, треба було їх витягти. Так, було тяжко під обстрілами, але я дякую Богу, дякую усім, я не знаю, Всевишньому за те, що допоміг нам витягти цих хлопців. У цей час постійно по нам роботали воги, дрон противника коригував, бачив нас, що ми робимо, працювали. Мінометів, чесно кажучи, не чув, але воги працювали. Тобто з АГС, з дронів скидували гранати. Не побачив? Дрон над нами, так? Так, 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 дрон. Не побачив? Ні? Йдемо під навісик туди.
я не знаю. Макс, накинь туда тепловизор, радость пацанам. Давай. А, на, дай это. Чехлой. Я там зараз приду, разберусь. О, твою мать. Здесь у тебя, когда на тобой зависает дрон, и ты разумеешь, что от него схватиться не дуже складно. Не знаю, понимаешь, веришь в чудо и хочешь жить. Тут сложно, адреналин переполняет. Ты вообще, наверное, ни о чем не думаешь. Минимальный след нашей жизнедеятельности, вот, ради спасения нашей жизни. То есть мы не маячим, не ходишь там. По нужде выйти тоже сложно, потому что как раз в этот момент может пролетать дрон, и это может нехорошо закончиться. Но сегодня, в частности, пока несли раненых, то они просто один, второй, ну, вот сколько, раза три успели. То есть он или вернулся, или как, потому что это все при всем желании не быстро. Нам кажется, что мы бежали, все это, но это все длилось час-полтора. И за это время это неоднократно успело произойти. Як ви оцінюєте рівень опонентів, тих, хто навпроти вас, росіян? Та ну як їх оцінювати? У кожного є вибір. Тобто я зробив свій вибір захищати свою країну. Ці покидьки навіть не можуть сховатися, тобто вони, що їм цар-батюшка скаже, це те вони і будуть робити. Под 9-го поверху. Ентузіазм є сражатися. Нам є за що, а вони за що? За гроші. Як ослов. Тобто ми за свою країну, за своїх близьких. Як тут з бойовим духом хлопці? З бойовим духом, та всі нормальні хлопці, всі розуміють, чого тут знаходяться, раді чого. І ну, другого шляху нема. Дорога тільки до перемоги і все. Це помаленьки не нахерачі. Ну ми переможемо по-любому. Перемога буде тільки за нами. Правильно? Так точно. Україна понад усе, а ці, вони скоро закінчаться. М'ясо це, орковське.